Слава Україні, героям слава! Друзі, сьогодні ми поговоримо про декілька питань та розберемо, коли ж у нас перехід і інші. Отже, слухаємо питання. Ти не забудься підписатись на україномовний канал, також не забудь влупити дзвіночок на всі сповіщення та вподобаєчку для продвигання україномовного контента. Отже, перше питання. Коли розподіл серверів та коли нас перенесуть на євро? Інше питання, яке ми розберемо. Гра на серверах 1, 2, 3 і 4. Третє питання. Як перейти? Четверте. ВГ-компанія. Про ВГ-компанію поговоримо. П'ять. Щось із кодом перенесення. Тобто, це все ми розберемо і я вам розповім, чому ж нас до сих пор не перенесли на євросервери. Шосте. Хто залишається на РУ кластері і спонсорує війну? Сьоме питання. Екіпаж. Восьме питання. Перенесення техніки. І дев'яте. Довго закидає в бій на євросервері. Це ті спонсори, які це кажуть. Вони є спонсорами війни. Отже, перше питання. Коли розподіл серверів та коли нас перенесуть на євро? Є декілька здогадок, але ти послухай та ти розберешся, в чому ж тут справа. Є такі здогадки, що через те, що припиняють реферальну програму, буде перенос наших акаунтів на євро-кластер. Чому ж так? Тому що потрібно, щоб гравці доробили реферальну програму та, звісно ж, забрали свою техніку, тому що потім вони не зможуть її забрати при переносі або вона буде анульована. І що ж таке по переносу? По переносу у нас є декілька варіантів. А коли подивитись на офіційному сайті відео з Каріною, яка викладає інформацію, які ж там будуть акції, там перша, друга половина вересня. Отже, вона в кінці сказала, що розробники заборонили говорити, коли буде перенос акаунтів на євросервер. Чи перед Вафентрагером, чи після Вафентрагера. Отже, ви розумієте, так, що це може бути перед Вафентрагером, а може бути після Вафентрагера, або ж після 27 вересня. Коли Вафентрагер ще не анонсовано, так як в таблиці акцій і всього іншого, написано, що Вафентрагер повинен бути після глобальної карти. Як ви знаєте, глобальна карта дуже довго проходить. Отже, це може бути навіть десь в жовтні, а то й в листопаді. Ну, ми чекаємо на перенесення акаунтів. Друге. Гра на серверах першому, другому, третьому та четвертих серверах. Всі умніки, спонсори цієї гри розказують, що там дуже довго закидає в бій, там по 5 хвилин ти чекаєш, а от обламайся. Я вчора заходив на євросервер, заходив в бій. На першому рівні мене закидало до 30-ї секунди. Ну, бували такі бої, що мене закидало там до хвилини. Це тільки на перших, других, третіх рівнях. А плюс до того, якщо ти граєш на якійсь іншій техніці, тебе буде швидше закидати. І це при онлайні 25 тисяч мене закидало так швидко. Так, звісно, там було декілька ботів, в команду вкидають ботів, ти граєш з ботами. Боти, до речі, набагато розумніші, ніж на рукластері. Отже, до чого я веду? Стосовно того, чи буде в нас пінг нормальний, чи будемо ми довго чекати в бій? Ні, ми не будемо довго чекати в бій. Це спонсори, які хочуть залишити нас на рукластерах і хочуть залишити нас, щоб ми грали на рукластері. Ну, ніяк не на євросерверах. Що стосовно по пінгу? Пінг доволі непоганий. Від 30 до 70 в мене пінг на першому, другому сервері був. Третій, четвертий сервер будуть такі ж самі нормальні пінги. Не буде того, що там ми будемо дуже довго чекати в бій, у нас буде лагати. Ні, не буде. Все буде добре, закидати в бій нас буде добре. І, до речі, нас буде набагато більше на третьому-четвертому сервері, ніж на першому-другому європейському європейці. Що стосовно того, чи зможемо ми грати з європейцями? Так, ми зможемо грати, як це буде працювати. Дивіться, ви можете створити свій акаунт на Європі, зайти на перший сервер, кинути запрошення до взводу на свій головний акаунт, і потім швиденько відключитися від сервера і перейти по запрошенню на перший сервер від свого ж аккаунту. Потім ви там, він відлітає, ви чекаєте, поки він відлетить, і потім ви їдете грати на першому сервері. Також, якщо у вас є там друг активний, ви можете просто в нього попросити, щоб він кинув вам запрошення на євросервері, і потім просто передасть вам командирку та піде собі в рандом або буде з вами кататися.
Тобто можна і так. Коли нас об'єднають із європейцями, ще невідомо. Можливо, через 3 місяці, можливо, через 4 місяці. В залежності від того, як ми будемо грати та будемо показувати, як ми себе ведемо на євросерверах. Третє питання, як перейти. Переходу поки що немає, але як тільки буде переход, я обов'язково зафільмую відео та покажу вам, як правильно перейти. Звісно ж, в перші дні бажано не переходити. Чому в перші дні? Тому що будуть дуже загружені сервери, та це ви можете очікувати дуже довго переходу. Тому чекайте. Не спішіть, я викладу відео, як я перехожу на євросервери, та ми потім згодом разом з вами це все зробимо. Якщо ж у мене буде довго переходити, то ви, звісно, можете трішки почекати. Все це буду робити я на твінку на своєму, для того, щоб не втратити багато чого, так як є багато підводних камінців, і вони, ну, більш за все, що вони будуть. Тому потрібно почекати, не спішити з переносом, в перші дні не ламати двері, не ламати сервери, тому що якщо ви в перші дні всі почнете ломитися, наприклад, там 50 тисяч гравців в перший день почнуть переходити на Єврокластер, то ви самі розумієте, що це буде дуже погано. Чому ж погано? Тому що ляжуть сервери, ляже вся система, і може таке бути, що ваш аккаунт застряне в невідомій ямі, і коли з цієї ями витягнуть ваш аккаунт, невідомо. Тому всім ломитися відразу швидко не потрібно. Трішечки почекайте. Що таке ВГ-компанія? ВГ-компанія не є дочірньою компанією Росії. Не плутайте. Ви всі кажете, що ця гра спонсорує війну. Ви дуже помиляєтесь. Я зараз вам розповім цю інформацію, що саме ви маєте на увазі. Отже, у 2022 році у березні Wargaming виділила 1 мільйон доларів США організації «Червоний Хрест України», медичні потреби українських лікарень та лікарів, а також потреби вимушених переселенців на іншу діяльність міжнародної гуманітарної організації. У квітні 2022 року у квітні 2022 року компанія оголосила про припинення діяльності на території в Росії та Білорусі через російське вторгнення в Україну, а також оголосила про закриття офісу у Мінську. 1 мільярд доларів вони перерахували на Червоний Хрест. І 30 мільйонів гривень перерахували у Київський Червоний Хрест. Ви розказуєте, що вона спонсорує війну. Спонсорує не ВГ, не офіційний партнер компанії, а саме офіс в Росії Lesta Game. Чому ВГ втекла з Росії? Не через те, що там будуть якісь санкції або ще щось. Тому що їм не потрібно це лайно, це болото. Є дуже багато компаній, які знаходяться і в США, знаходяться і, як ви кажете, на Кіпр, втікли, щоб не там не було у них санкцій. Ви дуже помиляєтесь, друзі. Ви слухайте менше продажних вампірів, які з вас просто це все сосуть і вам цю фігню заливають на вуха. Для того, щоб розібратись, це все є у відкритому доступі, можете самі розібратись з цим, почитати, але не потрібно слухати тих вошатих бомжів. Отже, що стосовно, можливо, ви зараз мене будете осуджувати, але я кажу так, як єсть. Тому що це насправді не так, як ви подивились декількох там обізянок, які розказують, що це все спонсори. Отже, спонсори, звісно, є така інформація, що деякі залишаються на RU-кластері. От ви і є спонсорами цієї всієї херні. Тому не потрібно розказувати те, що ви дуже круті хлопці, залишитеся на Євро, підете не на Євро, а залишитесь на RU-регіоні. Ви молодці, звісно. Горіть вам в російському болоті. Отже, п'яте, що ж у нас із переходом? У нас, чому нас досі не перенесли, я вам розповім зараз. Щось із кодом перенесення. Wargaming зараз над цим працює. І чому саме що сталося? Сталося те, що вони не можуть налаштувати цей код про перенесення. Десь пішла якась помилка в перенесенні, і вони намагаються виправити цю помилку для того, щоб ми могли нормально перейти та не втратити нічого. Шосте питання. Хто залишається на RU-кластері, спонсорує війну. Так, є такі дурники, які залишаються на RU-кластері. Отже, я вже говорив,
горіть вам в російському болоті. Хто переходить, ви, звісно ж, молодці. Не думайте про те, що там пишуть, розказують, що ви спонсори є. Ні, ви не спонсори, ви обичні гравці і те, що там хтось десь щось робить. І хтось щось неправильно робить. Отже, давайте приступимо зразу, заб'ємо на це все і приступимо до 7-го, 8-го та загального підсумку. Сьоме питання було екіпаж. Розказують тут якісь недообіз'яни, що екіпаж буде весь перенесений, навіть не рекрутований. Ні, такого не буде. Рекрутувати потрібно весь екіпаж, посадити його весь на техніку або хоча б залишити в казармі. Тому що буде таке, що його спишуть, нерекрутованого, і все, вашого екіпажу не буде. Хоча б розсадіть на перші і другі рівні для того, щоб цей екіпаж у вас не списали. Що стосовно техніки, перенос техніки. Отже, перенесення техніки, також є обіцянки, які розказують, що вся техніка навіть на відновленні, вона буде перенесена. А отут ти, друже, помиляєшся. Можеш не відновлювати, хай у тебе воно так і буде, хай всю твою техніку колекційну та преміумну спишуть. І у тебе не буде нічого. Підеш із голою жопою на Єврокластер. І не потрібно розповідати всім, що все залишиться, і так, і там написано. Те, що написано на заборі, також написано на три букви. То забор чи на три букви? Отже, друзі, що стосовно перенесення. Перенесення у нас повинно бути, як я вже й говорив, що 27-го, ну після 27 вересня, а можливо перед Вафентрагером, а можливо і після Вафентрагера. Тому що зараз налаштовують код і невідомо, скільки цей код буде переписуватися, дописуватися для того, щоб все вийшло правильно, добре, без помилок. І як я й говорив, не спішіть ломитися на Європу. Тому що будуть перегружені сервери. Якщо сервери будуть перезагружені, то буде дуже-дуже-дуже погано. Вони можуть лягти, і не тільки сервери ляжуть, а й ляже саме той код, і потім ваш аккаунт може десь застряти. Зараз, звісно, знайдуться такі унікуми, які почнуть мені розказувати, що ти не правий, там, туди-сюди. Можливо, да, в деяких питаннях, можливо, я і не правий. Але я можу тобі сказати, друже, що таких русофобів, які пишуть оце таке лайно і не розуміються взагалі ні в чому, та і понадивляються якихось там бебезянів, які розказують на хайпі, на цьому всьому, що ти там такий-то, такий-то, оці досліди і все таке. Тому будьте благорозумні, вся інформація є відкрита доступом в інтернеті, ви все можете самі подивитися, можете у всьому розібратися. Так як ви кажете, що це все одна компанія, це російська гра. Та ні, ти, друже, дуже помиляєшся. Це не російська гра, не приписуй цю гру до росіян, щоб їм не було як відкрити пельку. Тому що ця гра не російська, аж ніяк, аж далеко ніяк. Отже, друзі, дуже дякую за те, що переглянули цей відеоролик. Сподіваюся, ви підписались на мій канал україномовний. Звісно ж, поставили вподобайку, написали коментар і врубили дзвіночок на всі сповіщення. Вдарте по дзвіночку, щоб канал продвигався та ви бачили весь контент, який виходить на каналі, для того, щоб не упустити те відео, яке буде з переходом. Слава Україні! Героям слава! Бажаю вам щастя, здоров'я, тихого та мирного неба. Дуже дякую. А ви додивляйтеся відеоролик, як М4-54 розриває противника.